черговий робочий тиждень добіг до свого логічного завершення. І на які події для Кременчуцької громади був насичений день сьогоднішній, вже готові розповісти наші журналісти. Ну а я вітаю усіх, хто щойно долучився до перегляду новинного випуску «Наш час». І ми розпочинаємо. 14 квітня на календарі маємо 415-й день від початку повномасштабного військового російського вторгнення. Противник не відмовляється від своїх планів щодо окупації нашої території, незважаючи на значні втрати. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Протягом минулої доби наші оборонці відбили 49 атак противника на цих напрямках. Тим часом, як звітують у Генштабі, упродовж минулої доби окупанти завдали 19 авіаційних ударів, здійснили 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є постраждалі серед цивільного населення. Зокрема, внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині загинуло 2 людини, 4 дістали поранення. Били окупанти і по сусідній з нами Харківщині. Як повідомляють в тамтешній ОВА, у результаті обстрілів 4 людей дістали поранення. Один з поранених – волонтер, що допомагав з евакуацією людей, перебуває у важкому стані. А от сьогоднішній ранок розпочався зовсім негарно для ворога в окупованому Мелітополі. Як повідомив офіційний мер міста Іван Федоров, в Мелітополі пролунав вибух у районі залізничного депо, де окупанти накопичують свою техніку і де облаштували ремонтну базу. Тим часом втрати Росії у війні перевищили 181 тисячу солдатів. Лише за минулу добу захисники України знищили близько 500 загарбників. Україна рашистам не по зубах. Продовжуємо тримати стрій, віримо у наших захисників. Ну а ми ж, як завжди, несемо свою інформаційну варту. Дивіться нас по буднях о 18 та о 20.40. А вже завтра ввечері разом підсумуємо тиждень. Ми непереможні і слава Україні! Доброго дня всім! Останній тиждень Кременчуцький район, на щастя, пережив спокійно. Не зафіксовано ніяких подій, які б мали надзвичайний характер, окрім одної. Дуже часто надходять повідомлення про високий рівень води, який всі ми спостерігаємо на Кременчуцькому водосховищі і в низинах річки Дніпро, там, де саме розташований місто Кременчук, кам'яні потоки і нижче. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що настав весінній паводок. Такого паводка, який зараз ми спостерігаємо, не було останні 7 років. Але згідно повідомлень «Укргідроенерго», Українського гідрометичного центру, рівень води відповідає нормам, який може бути під час весняного паводку. А саме, якщо більш детально, то рівень верхньої частини Кременчуцького водосховища зараз станом на сьогодні дорівнює 81 метру 30 сантиметрів, і він буде знижатися. Рівень нижньої частини Дніпра, це місто Кременчук, кам'яні потоки, зараз відповідає відмітці 66 метрів 44 сантиметра. І він може бути допущений до рівня 67 метрів над рівнем моря. Це відповідає нормам під час весняного паводку. Зараз те, що ми спостерігаємо, якраз і є той паводок, який, як я вже сказав, 7 років вже ми не спостерігали його. Рівень води високий у всіх річках Кременчуцького району. Це і річка Дніпро, це і річка Псьол, це і річка Харул, і річка Сула. Ці рівні дуже високі, але вони відповідають всім нормам. І всіх запевняємо, що ця ситуація контрольована, вона має стабільний характер. Підтоплення населених пунктів наразі не спостерігається. Спостерігається великий тиск води на захисну дамбу, яка розташована в верхній частині Кременчуцького водосховища. Це якраз Градівська територіальна громада, Піщанська територіальна громада. Саме більше потерпають від цього. І наше завдання буде на цей рік зробити так, щоб провели берегоукріплення цих дамб з метою забезпечення їх неруйнування. Ми зараз всі можемо спостерігати великий рівень води і підтоплення деяких територій низин. Це Кривуші Кременчуцького району, і нижня частина Дніпра
Це пов'язано з тим, що велика забудова в низинах відбувається. Дачні кооперативи будуються, але всі розуміємо, що є захисні смуги. Для малих річок це 25 метрів, для великих річок це 100 метрів. Ця захисна смуга, в межах якої будуватися не можна. Також можу вам повідомити, що сьогодні буде для зменшення рівня води в верхній частині Кременчуцького водосховища відкрита третя створка на нашій ГЕС. Вона не відкривалася з 1974 року. Понад 40 років не відкривалася. Вода буде переходити з верхньої частини водосховища вниз, а далі буде спускатися уже Кам'янською ГЕС, буде спускатися далі по нижній частині Дніпра. Але ніяких затоплень, ніяких підтоплень не буде. Цей процес контрольований. Ще раз хочу всім напомнити. По рівню води ми будемо оперативну інформацію отримувати кожну годину. Але хочу також нагадати, що таке весняний паводок. Це значить, ми очікуємо чужу, як її називають, чужу воду, яка буде йти з території Білорусі. Зараз вона ще не прийшла, але там також рівень в річках дуже високий, і ця вода неодмінно прийде до нас. Просто всі вже звикли, що давно не було паводків, давно не було великого рівня води. Останній раз, я ж вже зазначив, 7 років був паводок такий. І просто всі забули, як воно виглядає, весняний паводок. Дуже багато запитів надходить на те, як будуть скасовувати комендантську годину на Великодень. Не будуть скасовувати. Хочу повідомити всім, що комендантська година у нас діє на території Полтавської області і Кременчуцького району, діяла і буде діяти на період Великодніх свят з 0 годин до 4 години ранку. Що стосується богослужіння освящення пасок? Це можна зробити до початку комендантської години або після закінчення комендантської години. До початку комендантської години – це до 12 годин ночі, і після закінчення – це після 4 години ранку. В більшості храмів буде відбуватися утрення літургія, але будуть і ті храми, які будуть проводити нічну службу. Люди можуть потрапити на таку нічну службу в храм, але враховуючи те, що патрулювання буде посилено, заходи безпеки в місті будуть посилені. Одне велике до всіх прохання. Хто прийде на нічну літургію, будь ласка, не покидайте храми до закінчення комендантської години. Також напередодні Великого свята хочу привітати всіх наших воїнів, захисників, захисниць, наших мешканців з Днем Світлого Христового Воскресіння. Нехай Великдень вірою в перемогу живить наші душі і серця і допомагає нашим захисникам і захисницям. Христос воскрес! Правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. Відтак, у рамках цих заходів працівники районних органів поліції Полтавщини завчора перевірили близько 430 транспортних засобів та 1024 особи. А також упродовж минулої доби на території області поліціянти оперативно розкрили 51 злочин. Завчора у Кременчуці було зареєстровано 38 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіли 21 жінка, 14 чоловіків та 3 дитини. 35 хворих перебувають під наглядом сімейних лікарів. 3 пацієнта лікуються в інфекційних шпиталях. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні з COVID-19 перебуває 32 пацієнта. На жаль, померла жінка віком 74 роки. Відзначимо, від початку пандемії на COVID-19 у нашому місті захворіло 28 698 осіб, одужало 27 548. Напередодні Великодня, 15 квітня, для кременчужан, що збиратимуться до храмів, продовжать рух транспорту. У суботу тролейбуси і автобуси курсуватимуть до 23 години. На свято Великодня, 16 квітня, комунальний транспорт працюватиме з 5 години ранку. Далі за графіком.
На оснащення бункеру міського голови Кременчука виділили ще понад 600 тисяч гривень. Так, рішенням сесії 492 тисячі гривень спрямують на проведення робіт з монтажу та налаштування системи вентиляції, облаштування стелі та ремонту відмостків у виконкомівському укритті. 48 тисяч 880 гривень виділено на проведення ремонту ємності для технічної води, що забезпечить запасом води укриття адмінбудівлі. Абсолютно непояснене призначення – 74 тисячі 188 гривень на придбання комплектів металевого посуду, теж для укриття адмінбудівлі. Тож, поки кременчуцькі дітлахи не мають змоги ходити до своїх навчальних закладів через відсутність належних укриттів, мер і його команда, перш за все, не забувають дбати про безпеку самих себе. Полтавщина отримала понад 1 мільйон світлодіодних ламп у межах проєкту уряду України та ЄС. В області вже обміняли понад 790 тисяч старих ламп розжарювання на нові LED. 130 тисяч із цієї кількості замінили мешканці сільської місцевості. Ще близько 200 тисяч доступні для обміну у відділеннях Укрпошти. Це можна зробити за наявності ламп у відділенні. Сьогодні за дорученням президента України ми вручаємо нагороди, на жаль, посмертно рідним наших захисників, наших воїнів, які віддали життя, обороняючи нашу країну. Так, указом президента номер 541 від 29 липня 2022 року орденами за мужність третього ступеня нагороджується Верпинський Олександр Валентинович. На жаль, посмертно. Ми сьогодні нагороду вручаємо матері нашої герої. Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Сын, как всегда, самый лучший, ответственный. Ну и был настоящим командиром в своей роте. Что ребята выбрали его, потому что, ну, он за них болел душой. И, конечно, прикрыл их всех. Сам погиб, а свою роту всю прикрыл. Все ребята остались целы, живы, здоровы. А он погиб. Он был контуженный после АТО. Вот, его не брали. Ну, все равно пішов за Україну. Також за дорученням президента України ми сьогодні вручаємо нагороду орден за мужність третього ступеню рідним дружині й доньки солдата Кущ В'ячеслава Вікторовича, який віддав своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Це відзнака підписана президентом України. Ми не можемо, на жаль, ні ніякі слова не замінять втрату чоловіка, сина. Тому хочу зазначити лише одне, що всі ми пишаємося нашими воїнами. Вам бажаю міцного здоров'я і бережіть себе. Добровільно 25-го зранку він пішов записуватися в військкомат. Він ніколи не служив, але він сказав, хто як не я буду захищати вас, нашу Україну. Зібрався і пішов. Він був завжди усміхнутим, добрим, самим найкращим чоловіком, батьком, товаришем. П'ятий день поспіль наше місто у жалобі. Сьогодні до Сімейського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести в останній путь ще одного нашого воїна, героя. Воїна вовків да Вінчі Артема Березнюка, який загинув 9 квітня на Донеччині. Солдат Березнюк Артем Володимирович народився 25 квітня 1988 року в місті Кременчук.
Військовий Артем Березнюк з позивним Тьомич активно займався спортом та брав участь у боях, був цілеспрямованим та сміливим хлопцем. Проходив Тьомич військову службу в військовій частині А-41-23, 67-ма окрема механізована бригада, в батальйоні «Вок да Вінчі», був стрільцем-снайпером. Але, на жаль, 9 квітня 23-го року під час виконання бойового завдання в околицях населеного пункту Хромове Донецької області, в смузі, що забезпечує рух останньої дороги на Бахмут, внаслідок масованого артилерійського обстрілу з артилерійської системи калібром 152 мм, солдат Березнюк Артем Володимирович отримав поранення, несумісні з життям. У Артема залишилися мати, батько і сестра-двійнятка. Слава нашим героям! Березнюк Артем – боєць нашого підрозділу, наш товариш. Займав посаду інженера, горів своєю справою, рвався у бій. Був абсолютно безстрашний. Скільки місяців ви його знали? Знали недовго, півроку особисто я. Але людина настільки була самовіддана цій справі, я таких не часто зустрінеш. Де відбивали? На Бахмутському напрямку та сама дорога, по якій дорога життя. Вона там єдина. Ми, в тому числі Артем, тримали цю дорогу успішно півтора місяці. Перед цим де були? Дробишева. Це було Дробишева. Лиманський напрямок, після чого нас направили на Бахмут. Кожен виїзд – це окрема захоплююча історія, яких в житті може ніколи не трапитися. І кожен виїзд – це самовіддано, не дивлячись на щільний артилерійський обстріл, він виконував свою справу. Дуже переживав за хлопців, відповідно віддавав всього себе. Кожна втрата для нас велика, особливо Артем. А саме Да Вінчі він знайомий був? Так, Да Вінчі часто приїжджав до нас на позиції. А, у вас була поруч, він же теж під Бахмутом був? Він комбат нашого підрозділу, ми в одному батальйоні, він наш командир нашого батальйону. Конкретно за Артема відомо, чому саме він сюди прийшов? Це його особистий вибір був набір в роту «Гонор» на доукомплектацію. З тих пір, як ми стали 67-ї механізованої бригади, був оголошений набір. Артем пройшов КМБ, непросте КМБ. Пройшов відбор і потрапив до нас. Давно знаю Артема як спортсмена, як людину. Воїн він був як людина, як воїн. І буде воїном. Була гарна людина, ще б мог багато чого зробити. Війна забрала цю людину, але він будемо його пам'ятати. Колектив телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» висловлюють щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського захисника, воїна, вовків Да Вінчі Артема Березнюка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.